Подивіться, яка крута, мега яскрава, така класна піжамка для хлопчика від бренду Marks & Spencer. Вона складається з ковтинки, а також зручних штанців. Сам матеріал м'який та приємний на дотик, адже в складі в нас 95% бавовни. Маємо штанці на такій гумці, не будуть перетискати, і штани зручного, загуженого крою закінчуються ось такими манжетиками. Покажу, що як виглядає ззаду, бачите, по всій довжині маємо класні яскраві принти з дракошками. Ось така ковтинка, також на довгий рукавчик з манжетиком, зручний круглий виріз горловини, і матеріал також м'який та приємний до тіла. Вона дуже класно виглядає, та піжамка така яскрава, піднімає настрій. І важливо те, що вона справді з натуральних матеріалів, тому буде комфортною для тіла малюка. Підійде навіть для теплого періоду, адже достатньо вона така легесенька. І щоб вдало обрати розмір, заходьте на сайт ilovemommy.com.ua в таблицю розмірів. Ви одразу там зможете її замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож далих покупок у ilovemommy.